За допомогою ультразвукової діагностики Юрій виявляє складні локалізації раку. Виконуємо ультразвукову діагностику практично всіх органів і систем чоловіка. Буває дні, коли у нас до 40 чоловік проходить за день обслідування зі всіми локалізаціями раку. Для лікування різних стадій онкологічних захворювань провідні спеціалісти лікарні використовують гамотерапевтичний апарат, розповідає Лариса. Провідна спеціалістка говорить, ракові клітини чутливі до радіаційного випромінювання. Є у нас ще сучасні апарати, на яких можливо і лікуватися, і доброякісні захворювання. На установці, на яку ви бачите, лікуються тільки виключно онкозахворювання. Ми лікуємо захворювання ті, які починаються з першої стадії і закінчуються четвертою. Тому що ми оказуємо радикальне лікування, паліативне лікування і симптоматичне лікування для улучшення качества життя наших хворих. Більше 30 пацієнтів щодня приймає Леонід Ярошевський, медичний директор з терапевтичної та консультативно-діагностичної роботи. Говорить, найчастіше виявляють рак шкіри. Поліклініка в день приймає більше 300 пацієнтів. За день такого не було. Ми розраховані на 150 пацієнтів. Рак шкіри завжди був на першому місці по захворюваності в нашому регіоні. Південний регіон – це перше місце по захворюваності раком і меланомою шкіри. У Миколаївському обласному онкодиспансері на амбулаторному лікуванні перебувають більше 100 пацієнтів. На стаціонарі – близько 130, розповідає Дмитро Лагучев, виконувач обов'язків директора обласного центру онкології. Станом на 23 рік, скажімо так, за минулого року, то ми, в принципі, кажемо, що захворювання, звісно, по Миколаївщині зросла. Зросла десь на 15-20% у загальному. Порівняння за 21 рік. З 22 ми не враховуємо, тому що населення було активні бойові дії на території Миколаївщини, тому, в принципі, статистично не враховуємо. Але я і скажу, і виявляємость захворювання також збільшилась, і це плюс. Занедбаність, на жаль, у нас зростає. В онкодиспансері надають безкоштовне лікування злоякісних новоутворень при наявності електронного направлення, говорить Дмитро Лагочев. Також для пацієнтів безкоштовне хірургічне або хіміотерапевтичне лікування. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.